Щельська вода сьогодні гількові всі рани, гріхи змиває. Гори й долі наповняють. Отця і сина і Святого Духа. Замерзла була, бачу, все там. Отак вже до покраї не було, бачите. Що, вода ще чого? Дивіться, що тут. Зігрітися обов'язково. Сотку треба пити без зігріти. Ні, в якому разі. Дешо, хлопці, та сотка. Любі отця і сина Святого Духа. Любі отця і сина Святого Духа. О, Аня, горяча вона. Ой, йолки зігріти. Аж ноги криві. Вже тобі там слизько? Йо! Слизько. Красота! Христа ще хрещай! Отці Йордан. Капітально, хлопці, ти що? Не то слово. Опа! Супер! Так, я Бодя, по дні не ставай, пливеш сюди до бетону. Було з краю, бо тоді я от минулу неділю раз це два було скупено. Готуватися поступово, не спіша. Важно ходити босиком по снігу, так як я. Давай дома і холодною водичкою. Час звичати, приймати ванни контрастні. Займатися трошки спортом, фізкультурою, обов'язково дружити. Не зловживати ні їжею, ні копченим, ні жирним. Міру спати, хороший сон, зарядка. Вода дає хорошу енергію, дає сил, дає здоров'я, дає оптиміст. Навіть в час пандемії організм має бути на всі хвороби, має бути отпорний, імунітет має бути сильний. Наша водичка дає нам силу, дає нам енергію. Сильніший імунітет, сильніше самосте, то є здоров'я. Хороше наше здоров'я, так що бажаю всім старого нового року, всіх благ, хорошого настрою. Думаю, що цей час закінчиться тривожний, ми сьогодні збираємося, кожного зібраємося сюди. Але дійсно вода, холодна тим більше йорданська, дає здоров'я. Що не кажіть, а воно має велике значення. І в життю, і в побуті, і взагалі, так сказати, по майбутньому. Я сам займаюся спортом, я чемпіон України, в спорті призер чемпіонату Європи. Дуже мені вода допомагає. На стимул дає, навіть така звана як кріотерапія, відома у світі, дуже популярна є. Коли спортсмени ходять в холодну воду, холодний пар, там зігрівається, потім охолоджується і знову. Так що бажаю всім славного року, здоров'я, удачі бажано і саме краще, саме сне. Берегти себе, любити себе і тоберти проду, любити себе, любити
любити все навколишнє. Більше контакту з продаю, позитиву, більше енергії, більше радості, усмішки, все буде добре. Ще раз з новим роком, все добре. Бажаю вам всього доброго. Дякую.